Обриси Південної Америки нагадують трикутник, який простирається, звужуючись з півночі на південь від спекотних тропіків Карибського моря до засніженої вогняної землі. Материк перетинається екватором у широкій північній частині, тому там випадає багато опадів. Відносно нульового меридіана Південна Америка повністю лежить у західній півкулі. Зі сходу материк омивають води Атлантичного океану, із заходу – Тихого океану, з півночі – води Карибського моря. Південна Америка віддалена від решти материків, і лише з Північною Америкою вона сполучається на півночі вузькою смугою суходолу – Панамським перешийком. У найвужчій частині перешийка в 1914 році було прорито Панамський канал завдовжки 81 кілометр. Лише уявіть, як це спростило життя людям. Раніше, щоб водним шляхом потрапити зі східної частини Південної Америки до Західної, потрібно було обпливати всю Південну Америку. А зараз? Напряму через Панамський канал. Південна Америка і Північна Америка – це два материки, які утворюють одну частину світу – Америку. Крайніми точками материка на півночі є мис Гальїнас, на півдні – мис Фроуерд, на заході – мис Париньяс, на сході – мис Кабубранку. Мис Горн є крайньою острівною точкою Південної Америки. Берегова лінія здебільшого рівна. Материк майже не має великих заток, півостровів і островів. Винятком є тільки крайній південь, де лежить архіпелаг Вогняна Земля. Найбільшою затокою є Ла-Плата. У Тихому океані обабіч екватора лежать Галапагоські острови. А в Атлантичному океані поблизу південно-східного узбережжя материка розташовані Фолклендські або Мальвінські острови. У 16 столітті мореплавець Фернан Магеллан, коли пропливав протокою, яку пізніше буде названо його ім'ям, побачив на березі вогні. Магеллан назвав цю землю Т'єра дель Фуего – земля вогню. Чи були це вогні багать туземців чи щось інше, назавжди залишиться загадкою. Натомість на картах з'явилась назва Вогняна земля. Днем народження Америки вважають 12 жовтня 1492 року. Саме в цей день Христофор Колумб уперше причалив до острова поблизу берегів Центральної Америки. Колумб тоді шукав короткий морський шлях до Індії, а натрапив на величезний континент. Після першої експедиції у 1492 році були ще три, проте до останніх своїх днів Колумб вважав, що дістався західним шляхом до Індії. Під час першого і другого плавань Колумб побував лише на островах Карибського моря. І тільки під час третього, в 1498 році, висадився на берег Південної Америки. На початку 16 століття у плаваннях до берегів Америки брав участь італієць Америго Веспуччі. Він описав відкриті землі, які дуже відрізнялись від земель Європи. За природою, народами, культурою. І дійшов висновку, що Колумб досяг не Індії, а невідомого великого суходолу – Нового світу. На картах цей суходіл почали позначати земля Америго – Америка. Спочатку так називали Південну Америку, а згодом назва поширилась і на Північну. Ім'я Колумба ж увіковічили в назві лише однієї країни Південної Америки – Колумбії. Та й то лише в 19 столітті.
Відкриття Америки стало визначною географічною подією. Проте вона була затьмарена колонізацією, яка розпочалась після цього. Слідом за Колумбом у пошуках нових земель і багатств із Європи вирушили конкістадори – завойовники. Їхні походи супроводжувались винищенням і поневоленням народів Південної Америки, спустошенням і пограбуванням земель. Водночас відбувалось і географічне вивчення нових земель. Було відкрито і нанесено на карту узбережжя, здійснено перші переходи суходолом. На рубежі 18-19 століть у Південну Америку здійснив експедицію німецький вчений Олександр Гумбольдт. Він описав річки, озера, вулкани, створив першу геологічну карту материка, провів численні метеоспостереження, зібрав гербарій з 12 тисяч рослин. Та найголовніше, Гумбольдт намагався пояснити явища, зрозуміти зв'язки між ними. Близько 20 років потому він опрацював матеріали своїх мандрівок. Результатом його досліджень стала 30-томна праця «Мандрівки тропічними областями Нового світу». Наукове значення цієї праці виявилось таким вагомим, що Гумбольдта почали називати другим Колумбом, а його дослідження – другим відкриттям Америки. Отакої. У 20 столітті норвезький вчений Тур Хейердал проаналізував подібність культур і побуту народів Америки і Африки. Він висловив припущення, що до берегів Америки могли плавати африканці ще задовго до Колумба. Щоб довести можливість таких плавань, вчений зробив човен із папірусу за малюнками в єгипетських гробницях. Хейердал двічі проплив від західних берегів Африки до берегів Америки на папірусних човнах Ра-1 і Ра-2. На човні Ра-1 Хейердал з експедицією відплив від берегів Марокко. Коли до Америки залишалось кілька сотень кілометрів, човен не витримав плавання. Почав тонути. Звісно ж, хлопців врятували. Наступного року Хейердал побудував новий човен, врахувавши попередні помилки. І вуаля! Все вдалось! На човні Ра-2 він доплив до берегів Барбадоса і таким чином довів, що древні мореплавці теоретично могли подолати Атлантичний океан. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Південна Америка розташована у західній півкулі. Екватор перетинає її у північній частині. Перешийком сполучається з Північною Америкою. Від решти материків Південна Америка відокремлена Атлантичним і Тихим океанами. Друге. Христофор Колумб у 1492 році відкрив Америку. Загалом він 4 рази плавав до Америки. Третє. Південну Америку в різний час досліджували Америго Веспуччі, Олександр Гумбольдт, Микола Вавилов та інші хлопці. Друзі, на цьому все. Це був 21-й параграф за 7-й клас. Побачимось в наступних відосах.